Привіт, це Рон Джонс. Ласкаво просимо до бізнес-лабораторії. Ви знаєте, що між командами та групами існує велика різниця. Дуже важливо, щоб ми могли зрозуміти, що це за відмінності. Більшу частину часу команди збираються, щоб впливати на групи людей. Тому давайте розглянемо деякі відмінності між командами та групами. Однією з найбільших різниць є ставлення до залежності. Група прагне бути незалежною. Команда прагне бути взаємозалежною. Давайте скористаємося прикладом подорожі літаком. Пасажири в літаку не залежать один від одного. Усі вони прямують у різні боки. Всі вони мають різну кінцеву мету. І вони перебувають у літаку з різних причин. Деякі прямують на відпочинок, деякі подорожують, щоб побачити родину, та з багатьох різних причин. Але екіпаж – це команда. Вони взаємозалежні. Всі вони працюють разом для досягнення однієї спільної мети. І ця мета – зробити подорож максимально комфортною. Команди залежать один від одного для досягнення однієї мети. Ще одна відмінність – підзвітність. Пасажири в літаку не страждають, якщо інший пасажир запізнюється. Якщо ви запізнюєтеся на свій літак, вас ніхто не чекає, і літак злітає без вас. Ви є той, хто страждає. Якщо член льотного складу запізнюється, весь літак буде чекати. Дії однієї людини впливають на всіх інших, і вони підзвітні одне одному. Остаточна різниця між командами та групами – це тривалість життя або тривалість часу перебування людей разом. Зазвичай групи мають більш тривалий термін життя. Коли пасажири сідають у літак, вони летітимуть кілька годин до місця призначення. Але попри багато разів подорожування, це ще не кінець їхньої подорожі. Вони змінюють літаки і продовжують рух до інших місць. Отже, термін життя цієї групи, як правило, довший, але команди мають певний термін життя, певний проміжок часу. Екіпаж кабіни відповідає лише за проїзд від точки А до точки Б. Його робота виконана, коли літак приземляється. Не так, як із групою. Група, як правило, існує довше. Існування команди коротше і конкретніше, обмежене досягненням однієї цілі або однієї мети. Нам важливо зрозуміти різницю між командами та групами, оскільки нам потрібно вміти допомагати членам наших команд ставати більш взаємозалежними одне від одного, ставати підзвітними одне одному та працювати разом протягом певного періоду часу, щоб виконати свою місію. Це Рон Джонс. Дякуємо, що сьогодні приєдналися до нас.